Із самого ранку в спортзалі Хмельницького політехнічного коледжу неспокійно. Учасники змагань готуються до старту. Уперше цей чемпіонат досяг таких масштабів, кажуть організатори. За перемогу борються близько 300 спортсменів. Майже всі області Західної України представили своїх спортсменів. Волинська область присутня, Рівненська, Чернівецька, Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська. Навіть Київ і Київ-область також заявили своїх учасників, ну і безпосередньо Хмельницька, команда Хмельницька «Дамаск». Завдяки всій команді «Дамаск» ми зробили оцей турнір, і ми хочемо, щоб він був у нас щорічним. Ми дуже задоволені, що є в нас так багато діток. У нас біля 300 учасників. Це рівень досить такий серйозний, це якби незвичайно у турнір і не область, це досить такий рівень високий, такого масштабу великого. Бразильське джиу-джитсу належить до бойових мистецтв, де в основу покладена боротьба в партері. У греплінгу, як спортивному єдиноборстві, спортсмен долає суперника за допомогою больових і задушливих прийомів. Стійка йде десь при 10-20%, вся робота йде в партері. Це переходи, утримання, йдуть больові прийоми, йдуть прийоми на задушливі. Є два критерії – це або перемога по балам, або йде перемога по стабільшому, це йде больовий або удушаючий прийом. Найбільшу кількість спортсменів до участі в чемпіонаті надала Чернівецька область. Її на змаганнях представили близько 70 бійців. Ми поважаємо це місто, нам зручно сюди добиратися, і ваші турніри нам якраз на користь для того, щоб підготуватися до чемпіонату України. Ми розраховуємо тільки на такі гарні емоції, на перемоги в лічних зустрічах, на якісь командні результати. Якщо буде, то й буде, не буде, ми не будемо розстраюватись. У команді чернівчан досвідчені спортсмени. Один з них – Олександр Чаговець. Це один з кращих спортсменів 2004-2005 року. Готується зараз до чемпіонату України. В нас в області він рахується одним з кращих спортсменів в цьому віку. Найкращим хлопець планує стати і за межами рідної області, тож серйозно підійшов до змагань. Я кожен день тренувався, крім суботи і неділі, і готовий виграти всіх. Чемпіонат розпочали наймолодші. На килим вийшли дівчата Аня Матвієва і Яна Павлюк. Перемогу здобула Яна. Мені дуже добре сподобалось, як я перемогла. І я переживала, що я не переможу, але я перемогла. Бо я зробила ручками замочок і ножками. Аня не засмучується, впевнена, наступного разу буду кращою. Я все думаю про змагання. Перемога в моїх силах. Вдало виступив хмельничанин Данило Теса. Перемогою хлопець завдячує розуму та спортивним навичкам. Я допоміг розум, я там багато прийомів робив. За підсумками чемпіонату, в командному заліку на перше місце вийшла команда нашої області. Серед дітей відзначився Дмитро Горбатюк. У юніорах на високому рівні виступив Артем Матвієць. Серед дорослих найкращим став хмельничанин Вадим Ковальчук. Друге місце посіла команда Чернівецької області. Команда Тернопільщини закрила трійку лідерів.